Фінал конкурсу «Містер Гомель 2017» пройде сьогодні у Гомельським обласним драматичним театрі. Спаборництва проходять уже у шостий раз. З претендентами на перемогу зустрілася Ганна Каральчук. На кастинг організатори запрошали повнолітніх хлопців ростом не менш за 180 сантиметрів. Претенденти повинні бути привабної знешності, харизматичними і упевненими у собі. По виниках кастинга у фінал з 60 кандидатів трапили 15. Молодшому удельнику 18 років, старшому 29. Серед фіналістів – актер, інженер, менеджер, бармен, тренер по плаванні, фітнес-інструктор, врач-інтерн і дитячий аніматор. Остатні конкурсанти – студенти. Мотивація для уділу у кожного своя. Хтось ти прийшов, щоб позбавитися від комплексів, підняти самооцінку, зробити собі рекламу чи навчитися новому. Уговорила дівчина. Сам би не пішов, на самом деле. Говорила девушка, сказала, нужно идти, ты достоин. Во-первых, здесь знакомишься с новыми людьми, это уже приятно. Вот. Во-вторых, новое какое-то времяпрепровождение. Вот. Не просто просиживаешь вечер дома, а приходишь, репетируешь. Даже дефиле то же самое примитивное. Вот. Казалось бы, что что-то легко, такое, ну, это интересно. У меня волевой характер, вот. Это однозначно. Я как бы никогда не сдаюсь. Кожний з 15 стильних, спортивних і обаяльних конкурсантів буде здивляти жюри сьогодні на фінальному шоу. Глядачам представлять 5 виходів – візитовку, домашнє завдання, танцювальний номер і 2 дефіле. Окрім гонорового титула, переможця отримає у подарунок морський круїз по Європі. Старшиною жюри сьогодні буде Павел Баканов, фіналіст першого у історії країни конкурсу «Містер Білорусь». Йон, до речі, працює врачом у Гомельській обласної клінічної больниці. Тематика конкурсу «Супермен». Ми хочемо показати, які каким должен быть супермен в современном обществе, каким он должен быть обладать качествами и что он из себя представляет. У нас по 3-4 репетиции в неделю было, по 4 часа стабильно. Были, конечно, у нас разные ситуации, то есть и с работой. Много в этом году работающих уже, меньше студентов, много работающих участников, поэтому были, конечно, проблемы с работой. Ничего, все справились. Репортаж з фінального шоу конкурсу «Містер Гомель 2017» глядіть завтра у новинах. Ганна Каральчук, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель».